Данте Алігєрі, Божественна комедія, стислий переказ. Божественна комедія велична поема про уявну мандрівку поета у потойбічний світ. Твір складається з трьох частин пекло, чистилище і рай. Поема має вступ, а кожна частина поділяється на 33 пісні і таким чином твір налічує 100 пісень. Через видіння мандрівку в загробному світі автор зображує шлях людини до морального вдосконалення. Данте в цьому спирається на Одіссею Гомера, у якій головний герой також подорожує в царстві мертвих та на Енеїду Вергілія», де улюбленець римлян теж сходить у тартар, щоб побачитись зі своїм батьком. Але мандрівником у божественній комедії стає сам автор, а його провідником Евергілій. Цитата пекло Коли ж моя нога на діл ставала. Явився хтось, у кого зір потух. Мовчанка ж довго голос відібрала, в безлюдді я його побачив рух. Врятуй, була мульба моя єдина. Байдуже, чи людина ти, чи дух. Він мовив не людина, був людина. В Ломбардії мій батько оселивсь, у мантуї моя там батьківщина. время Юлія я народивсь. Хоч пізно жив я в августовім Римі, Коли ще лже богам народ моливсь, я був поет, пісні складав любимі, як славний син Анхізів троє вік. А Іліон упав в огні та димі. Поступово автор спускається колами пекла, чим глибше, тим страшніше муки гришників. Поет бачить, як у вихорі летить пара коханців. І я сказав співцю поговорити, Хотів би я із тінями двома, що вихор їх жене несамовитий, не і він: побачиш, як тьма, і вони наблизяться ім'ям любові, благай, і пара підлетить сама. Коли до нас і хвир підніс раптовий, подав я голос, привиди журби, як інші зволить, станьмо до розмови. Як в полум'ї жадоби голуби у рідні гнізда між зелені крони летять на крилах спільної судьби. Зворушливе порівняння грішників коханців з голубами підтверджує, що поет співчуває Франческо і Паоло, гуманістичні погляди на земне життя людини в подальшому стануть панівними в добу відродження. Дантер став предтечею нового сприйняття світу. У цьому колі пекла знаходяться ті, кого земна плоть звала Клеопатра, Єлена, Ахіл, Трістан, Семіраміда. У колах пекла лунають зойки, стогін мучеників. Насильники захлинаються кров'ю, яку вони пролили на землі. Брехливі пророки не можуть більше дурити людей, і голови повернуті у зворотній бік. Найменше страждань випало тим, хто не мав гріхів, але вмер не хрещений, немовлята, великі люди античності, які не знали справжнього Бога Гомер, Сократ, Платон, Діоген, Евклід, Птолемей, знамениті герої, Гектор, Еней. Усіх їх Данте не засуджує, а глибоко шанує. ЧИСТИЛИЩЕ Війська стежка приводить Данте до чистилища другої частини неземного світу. Зеленкувате світло надії осяває сім терас. Тут теж є грішники, які страждають за свої провини на землі. Серед них родини Монтекі і Капулеті, чиї чвари призвели до загибелі двох закоханих Ромео і Джульєти Рай. Тут Вергілій залишає поета. Далі веде автора по неземному світу Беатріче. Сліпуче сяйво заливає все навкруги, душі праведників оточують величезні троянди. Почесне місце серед праведників займає Матір Божа та святий Петро з ключами від раю. Поступово від кола до кола Данте пізнає істину. Останнє осяяння відкривається поетові перед Божим престолом: це любов. Що живе вічно. Божественна комедія це своєрідний, естетичний і етичний маніфест Данте. Поет сподівався, що читач подумки пройде через всі випробування і страждання, змальовані в книзі, і очиститься від гріхів, стане духовно вищим, гуманним, моральним. Данте назвав світвір комедією, пояснюючи, що за нормами середньовічної поетики. Так позначається будь-яка оповідь середнього стилю із сумним початком і щасливим кінцем, написана народною мовою. Слово «божественна» додав до назви дантівського твору перший біограф поета і автор Декамерону Джованні Бокачо, виражаючи своє захоплення і бажаючи наголосити на величному смислі поеми. Данте являється найвищим виразом поетичним вінцем. Та увічненням того, що називається середніми віками. Та рівночасно, як людина геніальна, він усім своїм єством належить до новіших часів, хоча думками і поглядами коріниться минувшині.